Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Щоденник здоров'я». Сьогодні будемо говорити про пластичну хірургію із пластичним хірургом Олександр Карпінський. В нас у гостях. Вітаю вас. Доброго дня. Пластична хірургія розвивається як в Україні, так і в світі, я вважаю. Які саме перші кроки жінка або чоловік мають зробити для того, аби обрати спеціаліста? Перші кроки – це жінка або чоловік, пацієнт вже пластичного хірурга, безпосередньо має прийти на консультацію до пластичного хірурга. Або перед консультацією в інтернеті в кожного пластичного хірурга є портфоліо його робіт, подивитися ту чи іншу корекцію, як цей пластичний хірург робить, чи подобається пацієнту, чи не подобається. Після цього безпосередньо консультація, безпосередньо на консультації обговорюються всі моменти, всі можливості. Проводиться також моделювання, 3D-моделювання. На комп'ютері спеціальні програми. Пластичний хірург фотографує пацієнтку, ту зону, яку вона хоче скоригувати, і на спеціальних програмах, яка дозволяє практично на 90 випадків спрогнозувати результат оперативного втручання, він показує, що можна зробити і як можна зробити. Після цього, звісно, якщо вже пацієнт готовий на операцію, він має пройти певний перелік обстежень. Обстеження крові, обстеження, консультація кардіолога, кардіограма, біохімічний аналіз крові, також аналізи на більшість пластичних хірургів вимагає пацієнт аналізи на СНІД чи гепатит С, тому що, як ми знаємо, пластичні хірурги, взагалі хірурги – це під час операції дуже можна легко зробити собі травму і занести собі ту інфекцію, яка є в крові в пацієнта. Тому це важливо. В принципі, от за таким алгоритмом пацієнт і обирає, має обрати, на мій погляд, пластичного хірурга для себе. В минулій програмі ми спілкувалися з вами про естетичну медицину. Якщо говорити вже про більш серйозніші оперативні втручання, то які є популярні? Зараз, 2018 рік, це тенденції в нас є на корекцію тіла більше. Ну, звісно, і обличчя, але тепер більше, особливо жінок, звертають увагу на корекцію тіла. Це, як ми говорили в попередній програмі, і ліпофілінг – це найпопулярніша операція, корекція недостатків власним жиром, власної жирової тканини, відбувається забір тканини, тобто виконується і ліпосакція, забирається надлишок жирової тканини, і якщо вже при потребі треба кудись ввести цей жир, вводиться він тому же самому пацієнту вже очищений. З власним жиром популярно зараз корекція грудей, збільшують груди без імпланта. Не у всіх випадках, але є окремі випадки, де можна це скоригувати. Бедра коригують, навіть можна омолодити лице, як раніше це просто можна робили гіалуроновою кислотою, філерами гіалуронової кислоти. Так само тепер власним жиром можна зробити корекцію всього обличчя. Дуже широкий спектр і дуже багато можливостей нам відкрила ця методика. Навіть в канадській вчені на даний момент відкрили новий напрямок в цій сфері, який називається ліпоскульптура. З власним жиром навіть навчилися робити кубики преса, що звучить так якось не дуже, досить нереально, але дійсно це роблять. Популярним що зараз є? Популярним, звісно, є операція блефаропластика, це корекція повік, як верхні, так і нижні. Верхні повіки – це надлишок шкіри, що робить нам більш закритий погляд. І хірургічно ця шкіра видаляється і дуже омолоджуюча така операція. Нижня повіка – це грижові мішки. Часто ми бачимо пацієнтів, в яких є набряки під очима, а також ми бачимо такі грижові випинання. Це хірургічно коригується і пацієнт набагато більш свіжо і молодо виглядає після цієї корекції. Що дуже популярним також є це ринопластика, пластика носа. Тут важливо розуміти, що ніс, по-перше, перша його функція, головна функція – це ніс має дихати. Це дихальна функція. І тому при цій операції частіше за все пацієнт до нас приходить
з проблемою дихання, і з проблемою там наявність горбинки, тобто з естетичною проблемою. І в таких випадках треба грамотно, правильно, по-перше, скоригувати внутрішню структуру носа для того, щоб пацієнт після операції дихав. Тому що ніс може бути красивий, але він буде дихати. Навіщо нам такий ніс? А потім вже зробити саму естетичну корекцію. Це дуже важливо. Ніс – це взагалі, як мені недавно сказав один пластичний хірург, якщо ти знаєш оперувати ніс, це вже половина пластичної хірургії. Найскладніша ділянка – це кістково-хрящова ділянка, яка дуже є важкою в корекції, але зате вона рахується дуже, можна сказати, показова операція для хірурга. Хірург, який оперує ніс пластичний, він, який робить ринопластику, він досить кваліфікований хірург, тому що не кожен пластичний хірург може вдало, і не кожен береться взагалі оперувати ніс. Це складна, одна з найскладніших операцій. Якщо ми вже не говоримо про реконструктивну хірургію, коли йде відновлення якогось органа, якщо ми говоримо про пластику, про пластичну хірургію, ринопластика – це серйозна, популярна, важка, але результативна дуже операція. Що ще популярно? Звісно, збільшення грудей. Зараз популярно імплантами мамопластика. Для чоловіків це на даний момент є методи пересадки волосся, які частково вже заміняються регенеративною медициною з допомогою стовбурових клітин, але на даний момент це актуально. І пересадка хірургічна волосся. Які ще? Операції, пластична операція для дітей, або для дітей, і для вже не дітей, скажімо так. Це отопластика, пластика зовнішнього вуха, вушної раковини при відтопирених вухах, що є деколи для дитини дуже вагомим приводом для знущання її однолітків. Діти деколи перебувають через цю проблему в глибокій депресії. І операція дуже, можна сказати так, досить безпечна, тому що ми робимо свої втручання в межах шкіри і хряща, ми не доходимо до глибоких структур, і безпечна, швидка по тривалості, приблизно 40 хвилин триває. Реабілітація не дуже серйозна, але дуже результативна. Я знаю багато дітей після цієї операції, які до операції вони навіть відмовлялися ходити в школи, в дитячі садочки через те, що вони були предметом насміювання. На жаль, діти тепер жорстокі стали. А після цього вони в них, якби, скажімо так, і появилось нове життя. Ця операція, звісно, може проводитися і в старшому віці. Але це можна так і віднести до дитячих пластичних операцій, які можна виконати навіть в дитячому віці. Корекція талії, наскільки популярна серед жінок, а в Україні, у світі? І з якою метою взагалі робиться? Ну, з метою того, що жінки хочуть подобатися чоловікам. Так всі робляться і пластичні, я думаю, операції. Різні тренди, різні нам навіюють зірки, соціальні мережі. І деколи навіть доходить до того, що жінка є така пластична операція, яка полягає в видаленні ребер для того, щоб талія була більш вузька. З точки зору анатомії подальшої, вона, в принципі, не дуже, не то, що вона є небезпечною, але ми по своїй природі ідеальні, унікально створені. Якщо ми вже щось заберемо, вже буде якась функція трошечки страждати. Але має право міститися операція, якщо пацієнтка хоче це скоригувати, це можна скоригувати. Корекція талії сюди також можна віднести ту ж саму ліпосакцію. І пластику живота, абдомінопластику. Вирізають лишню шкіру, лишню підшкірно-жирову клітковину, формують новий живіт. Тобто деколи навіть, я десь дивився недавно в Фейсбуці ролик, що жінка зробила ряд пластичних операцій, це було в Америці, близько 20. В молодому віці вийшла заміж успішно, народилися діти. Діти не були схожі ні на чоловіка, ні на жінку. Виявилося, потім один одному зізналися, що і жінка робила операції, і чоловік робив пластичні операції. До таких навіть доходить деколи речей. Ми на сьогоднішній день живемо в епоху
культу краси насправді. Як би ми цього не хотіли чи хотіли, але ми живемо в такий час, історично так склалося. І чесно, деколи я, може, як пластичний хірург, може, не маю права це говорити, але деколи це доходить до абсурдних речей. Недавно я був на конференції по пластичної хірургії і міжнародній конференції, і виступав пластичний хірург з Сполучених Штатів Америки. Він говорив, що в них то настільки вже культ краси розвинений, жінка буде помирати від цирозу печінки і буде залишатися жити буквально там до півроку. І вона піде і зробить собі красиві груди, тому що вона хоче помирати красивою. В нас до такого ще рідко доходить, але вже теж є такі не зовсім, я би так сказав, здорові бажання пацієнта, з якими він до нас звертається. Тому тут дуже така тонка грань між бажанням і між вже такою психіатричною, психічною залежністю чогось. І важливо, щоб пластичний хірург, естетичний хірург, він був в якійсь мірі психологом, щоб він знав, де треба відмовити пацієнта від чогось, а де дійсно це вже адекватне бажання і адекватно, і ми адекватно це можемо зробити. Тому що є дуже багато проблем якраз по цих питаннях, коли пацієнти зробили якусь корекцію, потім і судові різні проблеми, по пластичний хірург не так зробив і так далі, і тому подібне. Це через те, що на першому етапі пластичний хірург мав би відмовити цій пацієнтці, бо він бачить в ній проблемну пацієнтку. Насправді це навіть на консультаціях зразу видно, по поведінці пацієнтки. Як пацієнтка зайшла в кабінет, як вона сіла, по її жестах, по її вимові. Якщо я бачу в пацієнта таку нервний такий цей тон в голосі, і вона не мене не слухає, я бачу, що вона не слухає, вона говорить своє. Тоді їм кажу, вибачте, ну ви настільки красиво виглядаєте, що я нічим вам допомогти не можу. Краще дійсно від таких пацієнтів деколи відмовитись, щоб потім, ну тому що це їм це робити не треба, на мою думку, це так. Як саме от визначитися пацієнтам, чи це потрібно їм чи ні, як зважити всі плюси та мінуси? Як це зважити? По-перше, пластична хірургія на даний момент це примха, скажімо так. Як недавно казав один хірург, що пацієнт захоче, то я йому зробити зможу без проблем. Суть в тому, що дійсно декому якусь корекцію робити не треба. До прикладу, наведу вам таку ситуацію. В Японії, в Азії, взагалі в азіатських країнах, тепер є популярною операція, коли японці, китайці, азіати, вони штучно, хірургічно змінюють свій розріз очей, щоб в них був не азіатський розріз очей, а європейський. Чи треба це їм? Не знаю, еволюційно, в них же ж так склалося, що в них мають бути високі очі через їхній клімат, особливості клімату і так далі. Тобто тепер деколи тут є пластичні хірурги чесні і пластичні хірурги бізнесмени, можна так да сказати. Мене вчив оперувати ніс один хірург, він є лор-хірургом і так само тепер перейшов пластичну хірургію. На самому початку він мені говорив, коли в пацієнта нема показів до операції, тобто в нього непорушна функція, я зайти в операційну не зможу. Якщо ми говоримо про ніс, якщо ніс нормально дихає, але є горбинка, він таких пацієнтів прооперувати не може. Тепер вже ми так мультидисциплінарно проводимо ці операції, тому що є попит, є дійсно попит. Навіть в нас, в малій Закарпатську область, мала область по населенню, по площі і так далі, але навіть в нас є попит на пластичні різні втручання. І на даний момент нашим пацієнтам не потрібно кудись їхати чи за кордон, чи в столицю, чи в інші великі міста, тому що ці операції можна зробити без проблем в нас, в Закарпатті. І розумієте, в чому просто проблема? Пацієнти думають, що в великих містах чи за кордоном там прооперують краще. Насправді техніка операцій практично всіх однакова. Є різні підходи, але кожний хірург, який займається
тою чи корекцією тої чи іншої пленки, він, якщо він вже досвідчений і так далі, він володіє всіма техніками, всіма сучасними методиками. Пластична хірургія досить така свіжа спеціальність в медицині, в хірургії. І ми, в нас є такі міжнародні з'їзди, де кожен з хірургів ділиться якоюсь своїм баченням корекції. Спеціалісти з усіх країн беруть собі це на озброєння і використовують це в себе в країні, в себе в місті, в себе в клініці. Тому на даний момент я не бачу, як раніше це було потреби, їздити кудись, якщо це можна зробити в нас і зробити це якісно і сучасними методами і матеріалами. От ви кажете, що інколи доводиться все ж таки відмовляти пацієнтам, тому що це буде зайвим для них. А кому протипоказано робити взагалі такі серйозні втручання? Звісно, протипокази є. Це якщо в людини є якісь порушення, системні захворювання, тобто автоімунні якісь захворювання, порушене згортання крові, тому що просто пацієнта може початися від невеличкого розріза кровотечі, він помре на столі, не можна буде зупинити кров. З різними хронічними, серйозними патологіями не можна робити ці операції. Коли є активний онкологічний процес, не можна робити ці пластичні операції. Тобто це має бути практично здорова людина, як психічно, так і соматично. І після цього ми можемо тільки про щось говорити. Якщо є якась загроза життю, ніхто, ні один поважаючий себе пластичний хірург не візьме цю людину оперувати. Було і є на даний момент багато випадків описаних, висвітлених в теле, інтернеті, на різних взагалі просторах, що пацієнтка мала проблему, це в Україні було зроблено, пацієнтка мала проблему якусь, її не брав ні один пластичний хірург оперувати, саме вона ніс оперувала, ринопластику було. Один взяв оперувати пластичний хірург, і вона померла, молода дівчина. Це дуже небезпечно, тому перед кожною операцією пацієнт має пройти повністю весь пакет обстежень для того, щоб хірург оцінив стан здоров'я на даний момент. І чи можна це робити, вирішує пластичний хірург з анестезіологом, вони говорять перед операцією і на консультації пацієнтів. Чи можна їй це буде робити відносно її стану здоров'я сьогодні, на даний момент? Чи це можна буде зробити через якийсь період часу, чи взагалі ніколи це не можна буде зробити? Це, не, як я говорив раніше, це не життєва необхідність. Дав пацієнта, є якісь комплекси через цю проблему, внутрішні комплекси, внутрішні переживання. І настільки ці внутрішні переживання можуть обрости всередині пацієнта, що просто він стане асоціальним, він не буде виходити з дому через те, що в нього там, не знаю, якась проблема. От в таких випадках дійсно деколи варто скерувати проблему. Ми пацієнту даємо унікальну можливість почати нове життя з адаптацією його в соціумі, скажімо так. Наскільки пацієнту зазвичай важко зупинитися? Чи правда, що пластичні операції, вони як наркотик, що людина потім стає залежною, потребує ще, от можна різні види брати, те саме збільшення грудей або інші якісь процедури? Однозначно є такий момент в цьому питанні. Є різні пацієнти. Є пацієнти, як я вже говорив, адекватні і не до кінця адекватні. Є пацієнт, який зробить одну корекцію і йому на все життя вистачить, тому що саме це його не влаштовувало, і саме через це в нього якісь там були некомфортні ці проблеми, стани і так далі. А є пацієнти, які роблять, і от ці, напевно, глядачі наші, і ви бачили в інтернеті, дівчина Барбі і хлопець Кен, які вже зробили там порядка 100 операцій, вони не можуть зупинитися. Ну це та категорія пацієнтів, яких дійсно треба скерувати спочатку до спеціаліста, щоб цю проблему вирішити, до психоаналітика, психотерапевта, а потім вже на основі його вердикту можна щось зробити чи не можна. Я не прибічник того, щоб пацієнтка приходила і постійно щось нове повністю її міняти. Це моє бачення таке. Наскільки в Україні взагалі розвинена пластична хірургія в порівнянні з іншими країнами за кордоном? В нас пластична хірургія – це молода галузь.
Але на даний момент вона досить таки розвинена. Деколи є випадки, коли навіть закордонні спеціалісти їздять до наших лікарів вчитися якимось технікам. Тому що, розумієте, за кордоном взагалі вся медицина, може з якоїсь сторони буду говорити неправильно, але максимально стандартизована, прописані всі протоколи, що можна робити, що взагалі не можна робити і так далі, і тому подібне. В нас пластичний хірург, я так вважаю, да, це лікар в першу чергу, але це і митець-художник, який в межах розумного може дати собі трошки пофантазувати і трошечки подивитися більш художньо, як скульптор на проблему. І за рахунок цього з'являються нові техніки, нові методики. І дійсно, я знаю таких хірургів наших пластичних, українських, до яких приходять вчитися люди з всіх куточків світу. Тому, звісно, в Європі це більш розвинено, тому що це більш давня спеціальність. Там пластична хірургія, це навіть державна спеціальність, є в державних установах і лікар-пластичний хірург. Тобто по страховому полісу європейці можуть собі зробити безкоштовну пластичну операцію. В нас поки що такого немає, в нас це тільки приватна структура, приватна медицина. Але я думаю, в перспективі це буде. Зараз, наскільки я знаю, розглядається реформа пластичної хірургії і буде чітко винесена така юридична спеціальність, як пластичний хірург, яка буде наряду з іншими спеціальностями. І в державних лікарнях, ми в державних установах ми будемо мати такого спеціаліста. Насправді це важливо, тому що деколи недавно був такий випадок, пацієнтку, молоду дівчину покусала собака, обличчя покусала собака, там були травми і носа, і верхньої губи, взагалі все. І цю пацієнтку в державній клініці, скажімо так, навіть збирали по кусочках, тому що були дуже великі травми. Хірурги молодці, що так зробили, зробили першу невідкладну допомогу, але тепер пацієнтці треба зробити пластику всього-всього. І вона змушена їхати десь, наприклад, в Київ, щоб для такої серйозної реконструктивних операцій була б це галузь державно розвинена, вона б це могла зробити навіть у нас в місті. Проблема поки що така трошечки на законодавчому рівні в цій сфері. Якщо ми говоримо про розвиток, то дійсно, в принципі, в світі вона більш розвинена, ніж в Україні, бо в Україні вона недавно зародилася. Які ще проблеми є в пластичній хірургії в Україні сама? Проблеми в пластичній хірургії в Україні – це перша ця проблема, що нема навіть такої на даний момент юридично задекларованої спеціальності – лікар-пластичний хірург. Відповідно, нема кафедри, які б навчали в університетах цієї спеціальності. Наприклад, я все життя, всі часи свого навчання хотів бути пластичним хірургом, і для того, щоб навчитися, я їхав в Польщу і вчився це пластичній хірургії в Польщі. В нас в Україні в пластичну хірургію приходять з загальної хірургії, з лор-хірургії, з щелепно-лицевої хірургії, в якійсь мірі це правильно. Але в світі є, ти закінчив там навчання в університеті, і ти зразу можеш прямо піти вчитися пластичній хірургії, починаючи з азів, закінчуючи серйозним втручанням. Це проблема номер один, що нема на законодавчому рівні юридично закріпленої спеціальності, відповідно, нема адекватного навчання по пластичній хірургії тут. А якщо воно є, воно дуже дороговартісне. Я знаю, є приватні центри, де навчають майбутніх пластичних хірургів. Там рік навчання порядка 30-40 тисяч мовних одиниць. Для кожного ця сума є доступною, щоб здобути цю спеціальність. Проблеми медичного права нашого українського. У нас як такої галузі немає. Тобто дуже важко для лікарів це добре, тому що практично всі судові вироки оправдуються на користь лікаря. У нас немає чітко, як в Америці, як в Європі, цієї галузі медичне право, щоб описати права пацієнта і права лікаря. Такі в нас є проблеми. Ну і
через те, що немає юридичного узаконення професій, займаються різним видом, скажімо так, шарлатанства. Я знаю випадки, описані у нас в Україні, де оперували, де робили пластичні операції в підвальному приміщенні якогось офісу, де не було ніякого анестезіологічного забезпечення, тобто це небезпечно може бути для життя і здоров'я пацієнта, деколи може бути навіть на межі життя. Тому дійсно проблеми на даний момент вони в Україні є, але я щиро надіюся і щиро вірю, що найближчим часом це все буде вирішено на користь розвитку української пластичної хірургії, української медицини. Також кажете, що в Україні досить популярним є, коли пацієнти собі там щось збільшують, чи є навпаки, що бажають собі щось зменшити, змінити таким чином? Однозначно, є такі операції, які призводять до зменшення чогось. Дуже ні для кого не секрет, зменшення грудей проводиться після, наприклад, після лактації, тобто після годування, коли мама годує дитину, після того об'єм молочної залози, як правило, збільшується. Є операції по корекції, тобто коли не збільшують груди, а навпаки їх роблять підтяжку і зменшують. Популярні тепер, я дивився, в Кореї зараз операції пластичні, не збільшення губ, як це в нас популярно, а зменшення губ, роблять тонкі губи. Ну, як на мене, як для чоловіка, як для хірурга, як для естета, це не виглядає красиво. Але не знаю, там це був. Тепер всі пластичні хірурги займаються лише тим, що губи хірургічно зменшують. Корекція, звісно, об'ємів. Тут так само можна говорити про зменшувальну хірургію. Абдомінопластика ми робимо. Лишню ділянку шкіри, зайву ділянку шкіри підшкірно-жирової клітковини, ми її хірургічно забираємо, тим самим зменшуємо. Тобто є тенденції, звісно, не тільки до збільшення, а й до зменшення, відповідно, просто до показів того, що треба зробити. Негативні наслідки після операції чи можливі в яких випадках? Однозначно, як і всі хірургічних, після кожного хірургічного втручання можуть бути якісь наслідки. Негативні наслідки – це починаючи від виходу пацієнта з стану наркозу. Хоча в пластичній хірургії на даний момент застосовуються найновітніші препарати для наркозу, вони є абсолютно нешкідливими практично. Їхня шкода прирівнюється до пляшки випитого вина. Ну, практично шкоди ніякої вони для пацієнта не наносять. І дуже контрольовані. Наркоз настільки тепер контрольований при пластичних операціях, що в будь-який момент, коли хірург скаже «все», пацієнта можна вивезти. Не треба чекати, як це ми знаємо раніше, 2-3-5 годин, щоб пацієнт просто прийшов в себе. Наслідки після великих хірургічних втручань можуть бути це гематоми і синці. Це зрозуміло, це практично дуже рідко зустрічається, це після кожного хірургічного втручання. Може бути після пластичних операцій різного виду ускладнення, такі як емболія судин, великих артерій, тобто закупорення їх чимось. Класичні ускладнення можуть бути і тут. Просто обідно тут тим, що це була нежиттєва необхідність, ця операція. А вона призвела до якихось наслідків, які вже треба хірургічно або там терапевтично вести. Але, на жаль, кожен з нас унікальний, індивідуальний, і ніхто від наслідків, від ускладнень не застрахований. Як говорив недавно один пластичний хірург, ускладнень нема лише в тих людей, які не займаються чимось. Рано чи пізно, коли лікар починає чи робити ін'єкції, чи робити операції, в нього з'явиться не через його вину, а через те, що так організм зреагував, якесь ускладнення. Просто в таких випадках не треба панікувати, треба взяти себе в руки і треба чітко і правильно це ускладнення ліквідувати без шкоди для пацієнта. Наскільки дорогі ці всі операції в Україні? Ринопластика, збільшення грудей і так далі? Ці операції дійсно є дорогими. Ціна формується по-різному. В кожного спеціаліста, ні для кого не секрет, що такі відомі пластичні хірурги в нас є в Україні, в яких ті операції є досить дорогими. В Києві, в хірургів, в яких я вчився,
а в них на момент ринопластика коштує 7, 10, 15 тисяч мовних одиниць. Досить дорого. Ну, це в силу того, що просто що вони вже відомі, вони професіонали свої справи, і вони можуть ставити будь-яку ціну, і так за цю ціну в них буде багато-багато пацієнтів. А ціни є різні. Я зустрічав ціни на ринопластику від 100, 200, 300, 500 мовних одиниць, ну, як кажуть, до 15 тисяч. Тут просто момент є в тому, що кому ми себе довіряємо. Я вважаю так, що економія на своєму здоров'ї, на своїй зовнішності є не дуже прийнятною, тому що потім пацієнту, як показує практика, треба буде витратити набагато більше грошей, чим він заплатив для корекції, ускладнень чи якихось небажаних наслідків. Тому тут має бути довіра пацієнта, він має довіряти лікарю, він має бути впевнений у роботах лікарю. Краще, якщо пацієнту хтось порекомендував з близьких і знайомих цього хірурга, хто вже в нього проводив якусь корекцію, маніпуляцію, подивитися портфоліо, поговорити, прийти на консультацію. Ніхто не буде силою за руку на консультації тягнути пацієнта в операційну. Пацієнт сам має право вибору. Він тепер хірургів є багато. Хороших хірургів так само є багато, поганих є, звісно, не менше. Пацієнт сам читає відгуки, бачить роботи і вибирає собі свого спеціаліста. Відповідно до своєї платоспроможності, тому що не кожен може там зробити ту пластику носа, про яку ми тепер говорили, ринопластику за 15-20 тисяч мовних одиниць. Хтось не має тої просто можливості, а хтось має, то йде туди. Розкажіть, будь ласка, про безпечність цих всіх операційних втручань, наприклад, імпланти, наскільки це все безпечно для пацієнта? Ну, якщо ми говоримо про імпланти, на сьогоднішній день це максимально безпечний продукт. Це вже не так, як було раніше, що ми з вами чули історії, коли імпланти вибухали в літаках, при стрибках в басейн. Раніше це просто було об'ємна капсула, яку наповнювали рідиною. Так виглядав імплант раніше. На сьогоднішній день це суцільний силіконовий імплант, який вкритий переважно поліуретановим покриттям, що не викликає ніяких алергічних, патологічних реакцій. Як правило, рідко буває якісь ускладнення, якісь контрактури. Це дуже рідко. На імплант на даний момент хороший, якісний, дається пожиттєва гарантія. Тобто, що його протягом життя ніколи не треба буде змінювати. Інше питання, якщо на нас всіх діє сила тяжіння, і все опускається вниз, і ті ж самі груди, які зробили сьогодні, через 15 років, вони трошечки можуть опуститися, змінити свою форму. Тоді просто робиться підтяжка. Цей імплант нікуди не забирається, він стоїть на місці, просто робиться додаткова операція через 15-20 років по підтяжці молочної залози, якщо це говорити про імпланти. Імпланти на даний момент це безпечний продукт, їх не треба боятися, тому що маса досліджень проведено, і ніяких патологічних станів вони, в принципі, як правило, не викликають. Є винятки, але там 0,1 процента, що може щось статися. В переважній більшості все, в принципі, проходить добре. І наостанок, дайте, будь ласка, декілька порад тим людям, які бажають в собі щось змінити. По-перше, хочу сказати, довіряйте українській медицині. В українській медицині є в нас на даний момент спеціалісти, які з задоволенням якісно і правильно і сучасним методом передають вам ту чи іншу корекцію. По-друге, пластичної хірургії боятися не треба. Це, як ми сьогодні говорили, безпечна галузь, яка контрольована, безпечна і на даний момент вона навіть, скажімо так, малотравматична розвивається. Так і я б вам хотів побажати, щоб ви були красивими, здоровими, без походів до таких лікарів, як я, пластичних хірургів. Нагадаю нашим глядачам, у нас в гостях був Олександр Карпінський, пластичний хірург, і говорили ми про зміни у зовнішності шляхом оперативного втручання. Не перемикайтесь і залишайтесь на телеканалі М-Студіо. Бувайте!